Володимир Зеленський, зокрема, розповів і про новий трагічний рекорд, я би так сказала. Зокрема, за останній тиждень Росія побила антирекорд, застосувавши по Україні понад 1100 керованих авіабомб. Також окупанти запустили близько 20 ракет і понад 560 дронів. За словами Зеленського, Росія не зупиниться у своєму терорі проти України. Щоденна агресія проти наших людей, проти наших міст і сіл, удари різними типами зброї, понад, як я вже сказала, 1100 керованих авіабомб, більш ніж 500 ударних дронів та ракети різного типу окупанти застосували за цей тиждень проти нашої держави. Зеленський подякував усім, хто щодня і щоночі працює для захисту українців від російських атак. І подякував тим, власне, українцям, які надають допомогу і завжди на захисті життя. А також Зеленський додав, що українська влада посилено працює з партнерами, аби зупинити ворога, аби зміцнити Україну і дати максимум захисту нашому народу, аби цей терор росіян був неможливим. Але поки що ми бачимо, що російські війська постійно влаштовують масштабні обстріли по українській території. У своїх ударах вони використовують здебільшого дрони, але також ракети та каби. Фактично, якщо казати про ось цей антирекорд у 1100 авіабомб, то тут для порівняння хотіла би додати, що тиждень тому Росія застосовувала по Україні близько 800 кабів фактично за тиждень. Тож бачимо, що за останніх 7 днів кількість таких атак зросла там майже на 30%. Але якщо говорити про дрони, то ці атаки не припиняються. От за останні більш ніж 2 місяці фактично у нас була лише одна ніч без масштабних атак шахедів по українській території. Сьогодні вночі окупанти запустили по Україні, наприклад, більше 80 безпілотників. Зокрема, їх запускали з Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Найбільше, власне, російських ППО, російських дронів наша ППО збила в Одеській та Київській областях. Загалом вдалося приземлити 41 російський безпілотник впродовж цієї ночі. Але треба сказати, що, на превеликий жаль, є і наслідки цих атак, без них не обійшлося, звісно ж. Станом на зараз 5 регіонів України частково залишились без світла через російські атаки. Через обстріли 5 областей частково без світла, йдеться про понад 500 населених пунктів, повідомляє сьогодні Міністерство енергетики. За минулу добу через обстріли і бойові дії були знеструмлення споживачів у Дніпровській, Донецькій, Сумській, Харківській та Хмельницькій областях. На ранок 27 жовтня залишаються частково або повністю без світла 528 населених пунктів. У Хмельницькій області під час повітряної тривоги вимикалось обладнання на одній із підстанцій, що призвело до знеструмлення підстанцій побутових та промислових споживачів. Під час огляду виявлено загорання, пожежу ліквідовано, розповідають в регіональній владі. Живлення відновлено за резервною схемою. Разом з тим, у Дніпропетровській області внаслідок обстрілу території підстанції вимикалось також обладнання, при цьому знеструмлювались побутові споживачі та навіть водоканал. Станом на зараз живлення відновлено. На Донеччині через бойові дії вимикались повітряні лінії, знеструмлювались підстанція та побутові споживачі. Ну і на Сумщині під час повітряної тривоги через дронову атаку, власне, росіяни фактично змогли знеструмити підстанції. Так само без електрики опинились побутові споживачі у 2 фактично районах. Ну і енергетичні об'єкти та місцева промисловість. Ось така непроста ситуація, власне, як я вже сказала, в 5 областях України.